камерний. Непоганим, непоганим снімком. Тут я, напевно, неудачний трошки взяла екземпляр. Насичений колір. Технічні, біологічні стильності насичено червоний. Ну і темно-зелений в біологічний. Чудово показує себе, чудові результати в закритому ґрунті. В відкритому ми бачимо недоліки всі вже. Сорт недостатньо облистений, відповідно, спричиняє опуку. Трохи густіше його посадити, щоб він друг друга затіняв і трошки більше азоту йому дати. Просто для такого перцю подкормка должна бути, да, подкормка должна бути зовсім менше. Це дуже хороший гібрид. Але плодів ми бачимо дуже багато. Загруженості, так візьміть цей. Він во-первых, дуже два рази більше йому, розгонки просто не було рано в генерації. А цей гібрид більше. Ну, зрозуміло. Ну, дивіться, технологія однакова тут була. Да, просто для нього треба інша технологія. Його по-іншому кормити треба, і він буде показувати себе достойно. І стінка у нього набагато буде товща. Стінка хороша і красива. Він буде генеративного типу, тому йому не потрібно. Красивий товарний плід, вигляд. Він червоний, насичений з блиском. А гібрид асмат. Дивись, потенціал теж. Так, потенціал дійсно. Він теплиця, багато. А для теплиці взагалі буде ідеально. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.